Доброго дня, шановні глядачі, глядачки, доброго дня, наші шанувальники і шанувальниці. Сьогодні з вами знову Совок Довбаний. Сьогодні знову у нас Вінниця, Харків. Я, Оксана Яцюк, виходжу з Вінниці. Наталка, Ігор і Віктор з Харкова. І ми разом говоримо про те, що об'єднує українців, про нашу спільну історію. Сьогодні ми хочемо поговорити про таке явище, як ланцюг злуки. Ланцюг злуки для мене це була одна з найбільш масштабних подій в кінці СССР. До того я навіть не уявляла, що таке може бути і що можуть бути взагалі такі речі, тому що в СССР було дуже багато всяких організованих з'їздів, зборів, всього іншого. І дуже мало було можливостей, щоб людина могла сама десь проявити свою ініціативу. І от раптом стався ланцюг. І я згадую цей січень 90-го року, це все, що відбувалося, як я там була. І знаєте, у мене дуже дивні зараз відчуття, тому що у мене ось ця подія ланцюг, вона стала ніби капсулою від інших подій. Вона в мене не пов'язана ні зі студентством, ні з моїм якимось особистим життям, ні ще з чимось, що було в політиці, в історії України, а воно стало такою, знаєте, світлою плямою, яка існує наче сама по собі, щось таке незабутнє і вражаюче. І сьогодні я хочу, щоб ми позгадували, хто де стояв, хто не стояв, як це відбувалося. Я скажу, що я була у Вінниці в той час, я була студенткою, я слідкувала за цими всіма різними подіями, інтернету тоді не було. Як ми дізнавалися інформацію, були такі простенькі самвидавівські газети, ось у мене така «Возрождення Литовське движення за перестройку» я знайшла за 89-й рік. Я була влітку 89-го року в туристичній поїздці в Литві, і там я накупила ці газети, я їх читала і вивчала. І те, що там робили в Литві, ну, я розуміла, що це от так треба робити, це правильно. Має бути самодопомога, взаємопідтримка, мають бути якісь громадські заходи. І от у Вінниці був такий клуб «Світлиця», туди ходили всі, хто хотів почути щось нове про демократію, про українську культуру. І там десь була така інформація, що має бути ланцюг. І зараз молоді може дивно, як таку масштабну акцію від Львова до Києва могли організувати без інтернету, без незалежних ЗМІ. Ну, бо цей сам видам, знаєте, це дуже мало. Взагалі, з мінімальним телефонним зв'язком, з контролем влади. Але так, її могли організувати, тому що люди об'єднувались, і люди самі хотіли взяти в цьому участь. І я можу сказати, що я потрапила на ланцюг як абсолютно неорганізована людина. Я знала у Вінниці, що люди будуть збиратися і будуть їхати якимось автобусом. Цей автобус мав стояти біля політехнічного інституту, і в нього ми мали там сідати о 8-й годині, о 9-й годині, ну не знаю як. Словом, коли я туди прийшла, до цього автобуса, то я його не знайшла. Якимось чином, що в мене була неправильна інформація, цей автобус поїхав без мене. І я стала ходити біля цього політехнічного інституту з тим, що треба ж десь знайти якихось ще людей. Ну і знайшла ще двох своїх однокурсників, Олеся і Толю. І ми походили, зрозуміли, що автобуса ми не знаходимо. І що робити? Ми пішли на автовокзал, сіли на рейсовий автобус і поїхали в Житомир. Тому що в Вінниці цього ланцюга тоді не було. І в Вінниці, мені здається, ще й не було ніяких перших мітингів, вони стали тільки в той день. І от ми цим звичайним рейсовим автобусом їдемо в Житомир, тому що ми хочемо стояти в ланцюзі, тому що ми хочемо показати. Ну, для мене це було показати, що я не хочу жити в СССР так, як жили до цього. От в мене це було якесь таке бажання показати, що я за те, щоб це реформувалося, за зміни. І я хотіла більше України в СССР. Мені тоді... На думку, навіть не спадало, що Україна, в принципі, може здобути незалежність. Ну, це таке теоретичне було, знаєте, але практично я не вірила ніколи, що це може статися. Але показати, що я є українка ось тут, я хочу більше України. От мені здається, для цього я приїхала в Житомир.
я пам'ятаю, ми вийшли, і ми вже, як вийшли з автобуса на автовокзалі в Житомирі, ми побачили цей ланцюг. І ми просто підійшли, там люди стояли, ми підійшли і кажемо, давайте ми між вами станемо. Оце в мене теж таке, що можна просто прийти без перепусток на демонстрацію в СССР ходили, там кордони, перепустки, перевірки, а тут можна прийти і стати. І ці люди кажуть, ставайте біля нас, а ви звідки? З Вінниці. Та ставайте, а ваші приїхали, ми кажемо, приїхали, ну ми не знаємо, де вони. Ставайте, ставайте тут. І ми між ними стали, і мені дали синьо-жовтий прапор. І я стояла з цим прапором і такою його махала. Якісь люди там переходили, я пам'ятаю, що якась жінка цей прапор її зачепив, і вона дуже щось на мене буркнула, що типу розмахалися тут, а чи ще щось таке. Але ну, це досі залишилось в мене незабутнім враженням, що я стою з цим прапором, якась така вся юна, з надією на те, що будуть зміни, щось ми стали, ми взяли за руки, нас багато. І це є така акція, яка показує, що ми можемо робити щось спільно. Ну, а потім ми постояли, скільки там треба було стояти. Так само рейсовим автобусом повернулися у Вінницю. Зараз можуть подумати, що а з ким ви там стояли? А може ви взяли якісь номери телефонів, якісь контакти? Я скажу, та прошу дуже, в мене в СССР не було квартирного телефону, ніяких контактів там з кимось обмінюватись. Це було неможливо. Сіли в автобус і приїхали в Вінницю. І коли ми приїхали в Вінницю, у Вінниці вже був перший мітинг, і там вперше теж підняли наш синьо-жовтий прапор, і з того всього почалась Україна. А потім десь років 8 тому я читала якесь обговорення, може ще й раніше, коли молоді люди намагалися зрозуміти, як це Чорновіл організував цей ланцюг. Я їм кажу, люди, зрозумійте, там було дуже багато самоорганізації. Ця ідея, вона ніби була, знаєте, так, в повітрі, і кожен, хто її чув, то хотілося взяти в цьому участь. А одна опонентка, молодша жінка, мені написала, ні, ви не розумієте, ви там були учасниця, а треба було ж подумати, як забезпечити транспортом, як адвокатів організувати, раптом когось забере міліція. Я так засміялася, тому що адвокати в СССР, якщо вас забере міліція за протест проти радянської влади, ну це смішно. Це ніякий адвокат там, в принципі, нічого зробити не міг. Тому я не впевнена, чи там були якісь адвокати для супроводу ланцюга, тому що в СССР судової влади як такої її не було. Якщо когось міліція захотіла забрати, то хай там найкращі адвокати світу будуть обороняти цю людину, і вони нічого їй не допоможуть, тому що вказівка прийде там з обкому чи з райкому. От. Тому так ми організувалися. Організувались ми, на мою думку, в першу чергу через те, що ми підтримували один з одним живі контакти. І саме ці живі контакти допомогли нам зустрітись у цьому ланцюгу єднання. І саме з цього, ну, мені здається, для думаючих українців тоді ну, був якийсь такий демонстрація, що спільно можемо чогось добитися. І що цей монстр СССР, він все-таки хитається. Ось такі мої перші спогади, такий мій був досвід в цьому ланцюгу. І я ж кажу, що досі це для мене якась така окрема подія, яка просто в мене перед очима, як щось ну, винятково завершене і гармонійне. Я дуже рада, що там все було добре, що там не було якогось алкоголю, не було там якихось сварок, суперечок. От якось так ми потрапили і отримали такий хороший досвід єднання. Я, колеги, тепер вас питаю, який ваш досвід в Харкові, що було? Знаю, що Віктор хоче сказати, що було в Балтійських країнах. Я тут обкладена газетами, а ви теж тоді туди їздили. Отже, як це відбувалося? Оксано, дякую за слово. Значить, ну що, за півроку до нашого ланцюга з Луки відбувся Балтійський ланцюг. Дуже цікава акція. Три країни, в них в кожній було ну,
громадський рух був там за перебудову, за те саме, но насправді це були рухи за відновлення їхньої державності. Їхню державність було припинено завдяки, в лапках, пакту Ріббентроп-Молотов. Вот. І вони на день підписання того пакту взяли і зробили оцей от Балтійський шлях або Балтійський ланцюг. В СССР ну, просто впали з табуретки, як зараз кажуть. Ніхто не очікував. Як вони це зробили? Ну, по-перше, от Оксана розказувала, там газет видавалася ціла купа. Ми коли були в Вільнюсі, нам показали першу кольорову газету, яку я побачив, реальну газету кольорову, яку продавали людям. Це там не журнал «Совєтський Союз» або там «Іскусство кіно», а от таку от газету. От, плюс радіоголоса враждебні, вражеські. От так вони, при тому там відстані невеликі між країнами Балтії, там були прекрасні дороги ще за часів Совка. Ну, отак от люди зорганізувалися. І коли я вже так, по-моєму, через Радіо Свобода дізнався про цей, значить, Балтійський шлях, я сказав, все, Совку кінець, три країни точно виходять, з яким рахунком вони вийдуть. Ну, малося на увазі, що, скоріш за все, без крові там не обійдеться. Ну, так воно і вийшло, на жаль. От. А 23 серпня 2014, уже 2014 року, у нас в Києві на Європейській площі біля Українського дому от відбулася акція, її організували посольства тих наших братніх балтійських країн на відзнаку 25-річчя Балтійського шляху і на знак солідарності з Україною. От все, що я хотів розказати. Ну, я можу додати, да, що ми знали про цей шлях не тільки з радіоголосів, які ми зумовно слухали. На той момент уже була українська служба Радіо Свободи, тобто україномовна, не тільки російська, яка висвітлювала фактично ну, події і в Балтії, в країнах Балтії, і в Україні. І фактично Радіо Свобода була головним, значить, тоді засобом масової інформації. Але крім того, ще виходила літературна газета, літературна Україна, да, здається, газета Спілки письменників України, яка була, власне, співзасновником Народного руху України. І коли ми кажемо про вже 90-й рік, там січень 90-го року, то вже Народний рух був заснований. Він уже офіційно там півроку чи там 8 місяців діяв, а неофіційно, по суті, цілий рік до того. Я була активісткою цього самого народного руху, конкретно я друкувала листівки, в тому числі і значить, заклики на цей самий ланцюг Луки. Чи ланцюг, значить, давайте я вам покажу фотку, яка у нас використовувалася в обкладинці. Це фактично якби офіційний анонс отої акції, у нього є автор. Ми в описі відео там є посилання на статтю, яка розказує про історію цього от такого, ну, намальованого руками твору, який потім ксерили, ну, тобто копіювали, це було складно, тому що тоді вже, тоді ще от ці копіювальні апарати не були доступні широко. А ми друкували, коли ми побачили це оголошення, яке до нас дійшло, то у нас в Харкові була перша реакція, де Харків? А чому тільки між Львовом і Києвом? А ми тут де?
Ну, я певна, що, мабуть, і в Полтаві у людей були такі думки, але у організаторів тоді навіть не приходило в голову, що можна туди додати Харків. І от харківські активісти Народного руху і всіх тих організацій, що були навколо Народного руху, там молодіжні організації, козацькі організації, культурні організації, там були гарячі дебати, наскільки я їх пам'ятаю, чи виходити в Харкові, чи їхати в Київ. Ну, в результаті хтось поїхав в Київ, а ми в Харкові все-таки вийшли. Але до вийшли, я хочу сказати про поширення інформації. Ми побачили, нам приніс Петро Григорович Черемський цю об'яву. Каже, треба поширити. Я кажу, а що тут? Тут вже Харкова нема, що ми будемо поширювати? Ну, і написали якийсь текст там, закликаємо, надрукували його на цьому голковому принтері, який у нас був другий в нашій лабораторії, другий в Харківському політехнічному інституті комп'ютер з цим самим принтером в моєму повному розпорядженні. Я його, і ми надрукували якусь кількість цих об'яв на тому принтері, але цих об'яв було набагато більше надруковано і розповсюджено, ніж прийшло людей, звісно. Тому що виникало питання, як їх взагалі, де шукати, як запрошувати. В політехнічному інституті був осередок Народного руху, скільки нас було, людей, може пару десятків людей. Я навіть не певна, що там більше 20 нас було на той момент. Були, да, люди, і, звісно, серед знайомих. А я тоді чітко стикнулася з тим, що коли я починала говорити про це якимось незнайомим людям, вони взагалі не розуміли, про що ми кажемо. Яка Злука, яка Соборність, який Львів, чого, яка Балтійська хвиля, чого взагалі, про що ви кажете? Тобто ми жили, як я тепер розумію, в абсолютно іншому інформаційному просторі. Далі, може, Ігор про це поговорить, бо люди навколо, які поза цією нашою рухівською, бульбовською, втупленою, яка отримувала інформацію з Радіо Свобода і Голоса Америки, вони мали якусь іншу картину світу. Ми все-таки вийшли. Це був дуже холодний день. Зусман страшний, вологість страшна. 21 число, я не знаю, зараз у нас не така погода, тоді відчувалося, як всі 20 градусів. Плюс ще ні сонця, нема нічого, така страшна погода. Ми вийшли під пам'ятник Шевченка, нас було, кілька десятків, мабуть, людей. І тут я пам'ятаю своє відчуття, що ж нас так мало. І що хтось почав казати, праві були, що треба було їхати в Київ, нас там тоді було б більше, а то, що нас так мало і так далі. І я, коли минулого року давала про це інтерв'ю на Суспільному, я після того зрозуміла, наскільки ж це була хибна уявлення. Так погано, що нас мало. Коли потім знову виходили по 10, по 20 людей, тому той же пам'ятник Шевченка, виходила молодь з просвіти. Це навпаки, треба говорити, хорошо, що ми вийшли, кричати про це. Це чин. І чим менше нас було, тим більше насправді це чин. Легко вийти, коли купа народу, і хтось дає тобі, хтось організує. А коли ви самі організуєте і намагаєтеся залучити, тобто оцей от, що має бути масовість, там вже вийшло так багато людей, там вже стока людей, там вже ужас, а нас тут так мало. Я досі не можу зрозуміти, як я тоді цього не розуміла. А Ігор, розкажи, як ти взагалі в цей час сприймав всі ці події? Наталка сказала, що в різних інформаційних полях люди жили. Іноді мені здається, що може таке враження скластися ті, хто нас слухає, там долучається до нас, що в Совку сформувались тільки українські патріоти, свідомі люди, які знали, що роблять. Насправді мені здається, що більшість була, якщо не байдужою, то просто вона просто очікувала, що буде відбуватися, не були актором. Я був такий. І мені здається, часто так доводиться згадувати саме своє ставлення до того, що відбувалося відносно України і так далі. По-перше, я був, як потім одна розумна людина сказала, латентний патріот, але дуже, дуже латентний, дуже десь глибоко прихований.
Україна налаштована, але якось не зрозуміло для самого себе. І от коли почалися ці перебудовні, перестроєчні всі справи, то коло мого спілкування було воно нормальні, адекватні люди, але не було от людей, які боролися за незалежність України, для яких незалежність була чимось конкретним, конкретною програмою. Це були люди совкового розліву, але такі, недороблені совки, ну як і я, скажімо так. І от коли почалися ці рухи, ми почули, я вже не пригадую, звідки про Балтійський ланцюг я почув, точно не з засобів масової інформації, от. Але десь почув, і була така, я от згадую свої враження, я ж був молодою людиною, там 24 роки був. Враження такі, потрібні зміни якісь, але коли вони реально почалися, то стало якось страшнувато. Бо потрендіти, порозумнічити про зміни десь там можна, а от коли щось починається насправді, то це от виламує навіть молоду людину з якоїсь звичної шкаралупки. І от я згадую, власне, отакі свої почуття, а потім там мої друзі, вони приблизно так же, також почувалися. Ну і, звісно, якщо відчули якусь небезпеку, загрозу, незрозуміло для себе, то і всі, хто там виходив на ці ланцюги з луки, вони сприймалися як якась загроза. І тут я, як людина, яка сформувалася під впливом штампів, оці ці бандерівці, всі ці бандюки, і оця хохлома – це насправді не дуже правильна річ, і українська мова – це мова селюків, а не містян, і так далі. От вспливло все одно. І якісь там спогади від письменників, які писали про громадянську війну і про всіх тим атаманів зелених, і дуже поганого батька Махна. І от я не зрозумів, що от таке щось темне починає підніматися. Я відчув страх, насправді. І це відбувалося десь до 91-го року, коли я якимось чином не почав спілкуватися дуже випадково саме з тими людьми, які їздили, я їх навіть зараз імені згадаю, їздили на цей ланцюг з Луки саме до Києва. Вони нормальні люди, в них дві руки, дві ноги, вони притомні. І більш того, вони якось виглядають набагато приємніше і говорить набагато зрозуміліші речі, ніж оті, хто шаблонами сидів. Ну от насправді і от мені і моїм колегам, я так думаю, що їх сотні тисяч, довелось пройти дуже такий довгий шлях до того, щоб зрозуміти, що зміни – це не страшно, по-перше, да, і що зміни роблять люди, які гідні того. А з часом от мій особистий висновок став такий, що оце добре, що було мало людей. Я коли почув когось з харків'ян, що повилазили ці бандери, вони, скоріш за все, доїхали до нас зі Львова, от до пам'ятника Шевченка. Їх там було 3 копійки, тобто нічого вони там не варті. А інший сказав під великий стакан, мав клуб да вонючий. І от це насправді дуже серйозно. І я бачу, що от за 30 з копійками років, як оцей клуб перетворюється на реальну структуру, і як небагато людей, на відміну від прибалтійських країн, а все ж таки в Україні небагато це підтримали, розуміли і навіть знали, що відбувається. От як за 30 років змінилися оці фрейми, ставлення людей до цього відбувається. От я саме такий. Але ви знаєте, я зараз буду закінчувати. Висновок такий, що ми хочемо всього і одночасно, і от раптово. А от навіть не самі дурні люди мають пройти якийсь дуже довгий шлях, щоб допетрити до цих речей насправді. Тобто не все так добре, але набагато краще, ніж може здатися насправді. Але це потрібен час. От якось. Ігор, я дякую тобі от за спогади і за цю ремарку, що час потрібен для розуміння. Я оце поки слухала, я згадувала,
Ну, юнацький, звісно, у мене був такий юнацький максималізм. І як я уявляла собі демократичність? Ну, по-перше, я думала, що більше свободи, і в мене було таке враження, що з цією більше свободи все зміниться автоматично. От як ти кажеш, все і зразу. І в мене було таке враження. І як я розуміла собі більше свободи, і реформування СССР, бо я кажу, тоді в 90-му році я не вірила, що, ну, мені й на думку не спадало, що Україна може стати незалежною. Але СССР мав би реформуватися в більше свободи, і для мене більше свободи було би те, що всі би мали думати, як я. От така, значить, так я собі уявляла, що коли стає більше свободи, то люди будуть думати, як я. І поводити себе, як я. І це мало пройти роки спілкування, досвід, набиті гулі, помилки й перемоги, аж поки до мене не дійшло, що більше свободи після тоталітаризму, це означає, що різні люди думають і діють по-різному. І якщо я хочу з ними, ну, якусь співпрацю налагодити, або їх змінити, їхню думку, чи схилити їх до спільних дій, то це автоматично не відбувається, а нам треба спілкуватися, іноді сваритися там, можливо, якось конфліктувати, щось миритися, робити спільно, і тоді з цього виходить вже якась платформа для порозуміння, а автоматично цього не буде. А у мене тоді, ну, звідки в мене мав цей досвід взятися, у мене тоді було якось так, що раз, і ми переходимо в нове прекрасне життя, от просто ніби не було цих 70 років оцього жаху. Ну, і звісно, мене надихав досвід Балтійських країн. Я коли побувала в 89-му році там, я не тільки, ну, це була екскурсійна поїздка. В СССР це було модно їздити в Прибалтику, там каву подавали в різних кав'ярнях, там були люди якісь інакші, там можна було купити трикотаж прибалтійський, от привезти трикотаж і гарні свічки. І от я поїхала туди, але я їхала за інформацією, за чимось новим. І я пам'ятаю, що це був 89-й рік, і вже тоді ми потрапили в Тракай, і Тракай був реставрований, але там була експозиція про репресії. Мене дуже це здивувало, що, в принципі, можна вже зробити музейну експозицію. В Вінниці музейна експозиція про репресії, вона з'явилася вже в 92-му році, вже коли була незалежна Україна і так далі. А тоді вона вже була в 89-му, і там було про тих людей, яких висилали, про депортацію, про ці родини. Ну, ціла-ціла велика експозиція. І я якось так... Ну, мене вразило, що вони зразу це зробили. І я думала, що Україна теж може зразу це зробити. Мені здається, я оці демократичні свободи сприймала так, як зараз деякі молоді люди сприймають СССР. Вони думають, що в СССР все було так, як зараз, тільки безплатна квартира ще кожному і безплатна машина, ну, додавалася. А я теж думала, що це буде все так, як я собі уявляю. Приблизно має бути такий СССР, де в мене, ну, чарівним чином мають з'явитися гроші, я завжди буду мати можливість подорожувати, в мене буде робота, ну, якось сама по собі, а до цього плюс буде ще можливість свободи. Ну, але виявилося, що це можна робити тільки разом. Якщо у вільній країні ти хочеш мандрувати, то треба подбати про те, щоб заробити ці гроші і знайти сама ту роботу і знайти можливість, де свої знання якось продати. І це для мене було таке дуже велике розчарування. А ще я хочу сказати, що було великим розчаруванням. Коли я побачила, що ніби вільна преса, коли вони дуже почали критикувати оті невеликі реформи, які зробились в Україні в 92-93 роках. І мене це дуже вразило, особливо в цьому контексті я хочу згадати, що серед організаторів ланцюга, які з Вінниці їхали, був викладач філософії Володимир Мулява.
з нашого педінституту. І він був одним з організаторів в Міністерстві оборони оцієї соціально-психологічної служби. Це якраз те, що замість політруків хотіли зробити в Україні таку службу, де б дбали про психологічний стан військових. І я пам'ятаю, скільки в перші роки на нього було вилито бруду саме за цю соціально-психологічну службу, яку врешті реформували, перетворили, а в 2014 році вона знову мусила повернутися. І для мене це теж було, знаєте, вражаюче, що демократія, вона може бути використана не тільки на користь того, що я підтримую, вона може бути використана і для шкоди того, що я підтримую, тому що ніби всі мають право висловитись, і давайте, доводьте це все. Це теж було для мене таким розчаруванням певним і відкриттям. А, колеги, для вас, що ви думали тоді в 90-му році про майбутнє України, і що з того справдилося, а що ні, які у вас були розчарування, там, можливо, щось ви планували і сталося краще, ніж ви думали? Ну, я за себе скажу, що участь в рухі з першого в Народному Русі України з першого дня для мене була за про незалежність України. Це ні про ніяку перестройку СССР. Ну, це свідомо, це проговорювалося, у цього купа свідків і так далі. Тобто тут так же, як і до тих наших друзів в Балтійських країнах, в Литві, зокрема. У нас був друг у Вільнюсі, який нам доволі детально розповідав, що у них бувало. Треба сказати, що мене вразив в 91-му році розповідь про те, що вони пережили зиму і весну без російської енергетики. Вони пережили відключення, тривалі відключення взимку. І саме ці відключення, то що вони, литовці, погодилися, що ми будемо терпіти або не бути під Москвою, це і зробило їх сильними, фактично. Вітя щось хоче. Я хочу додати, що це стосувалось не тільки Литви, а також і Латвії, і Естонії. У нас друг був в Литві, я про нього розповідаю. Їм всім тоді перекрили крантик. Да, вони да. показали дулю москалям. І... Да, і от уявіть собі, єдине, про що я жалію, що не перекрили крантик Україні в той момент, і ми не показали дулю москалям. У нас би була абсолютно інша історія, у нас би, але інша справа, що кому було показувати дулю. У нас було реально не так багато. У нас не так багато навіть в цьому ланцюгу від Львова до Києва вийшло менше людей, ніж в тому балтійському ланцюгу. Це абсолютно реалістично. Хоча зараз згадують, но я проаналізувала доволі детально спогади. Не весь ланцюг був забитий людьми. Він не був весь, а там в Балтійських країнах там стояли реально. Там вийшли, особливо в процентному відношенні до населення, набагато більше людей, ніж у нас. Нас було мало. Ми уявили, і ми в той момент, мабуть, навіть не усвідомлювали, наскільки нас мало. От я за себе можу сказати, що не усвідомлюю. Я дуже раділа, коли Україна стала незалежною. В цьому є частка моєї боротьби, мого діда. І я не вважала, що всі будуть от як я чи як хто-то. Я вважала, що люди скористаються свободами, які ми вибороли. В тому числі економічною свободою, що дуже важливо, тому що 91-92 рік це був розквіт підприємництва. Це реально, це от я згадую, ми самі в цьому брали участь, це був безумний розквіт. І найбільше для мене розчарування, що люди не почали боротися за економічні права. Саме це. Ні за свободу підприємництва, ні за свободу об'єднання профспілки, ні за свободу, ні за права, власне, там свої отримувати якісь, достойну винагороду за свою роботу. А замість цього ми пішли в цей спираль, давайте повіримо черговому, хто нам там більше налапшає в телевізор якоїсь фігні. От хто нам більше подобається, ми йому повіримо і за ним підемо. Я за себе не кажу, бо я за них не голосувала, але от я бачу, що ми як український народ, на жаль, об'єктивно ходили отими спиралями оцього кола. Оце єдине, про що я шкодую. Але те, що ти сказала, Оксана, що це все займає дуже багато часу.
Інакше, мабуть, бути взагалі не могло. Якщо так уже за великим рахунком, я вважала, що Україна як держава, як нація, ну, повстала в 91-му році, але я дуже сильно помилялася. Вона повстала в 2014 році. Треба було у нас забрати Крим, окупувати Донбас і більшість народу. Ай, блін, ми прокинулися українцями. Уви, я дуже погано ставилася до висловлювань таких людей, яких я на той момент вважала типу екстремістами, які казали, що без крові ми незалежність від Росії не отримаємо. Да, але з іншого боку, те саме казав і мій дід. Але він не так казав, коли там, до 72-го року, коли він помер. На жаль, так воно і сталося. І, ну, але ну, що тут жаліти? Мабуть, що це людська природа. Історія не знає іншої валюти, крім людської крові, як казав наш колега Ярослав Святко. Ну, ось все, що я можу сказати. Це єдине, про що я можу шкодувати. Ми би могли, я би, десь ми в 93-му році ми подумали, що от ми вибороли. Є свобода слова, є свобода, значить, мирних зібрань, мітинги бояли будь-які, є свобода підприємництва, є, ну, всі формальні свободи, все можна зайнятися бізнесом, ну, трошки позанімались бізнесом, а бабах, били гангадзе, все, стало ясно, що, ну, ніяких свобод де-факто, тобто вони є де-юре, а де-факто ще боротися і боротися, ну, от десь ще років 14 зайняв процес дуже важкого виборювання тих свобод. Ну, тепер їх виборюють військо на фронті і дипломати на іншому фронті. Ну, що ж, але у нас вже є військо, у нас вже є дипломатія, слава Богу. Може, колись і до економічної свободи ми дійдемо. Я трішки хочу про економіку. Справа в тому, що тоді, коли все починалось, ну, воно почалося трішки раніше, ще Совок був, кооперативний рух так званий і так далі. Тоді не за свободу змагалися, люди добрі, змагалися тоді за фонди. Щоб взяти ящик гвіздків по 3 копійки за гвіздок і продати по 3 рублі за гвіздок. От вся була отака економіка. Оксана дуже класно сказала, що це от мрія була СССР плюс свобода. Да? От ті, хто вкумекав, що свободу дають гроші, ну, спочатку рублі, потім там, зрештою, всі перейшли на доляри, от вони дають свободу. А стартовий капітал був тільки у двох категорій совєтських людей. Це партійно-комсомольська, гібівська і ментовська номенклатура і цеховики. Ну і трішечки бандити, які в законі оці от. От і все. От вони реально тоді отримали свободу. Чому? Тому що в них гроші були. А ті люди, які намагалися з ними, так сказати, вільно конкурувати, вони зрештою припиняли цю діяльність через її економічну неефективність. Виробництво почалося значно пізніше. Взагалі той кооперативний рух – це суцільний купі-продай. Ну, от суцільний, нічого там не вироблялось, блін. Виробляли оті цеховики, які легалізувались, яким просто стало легше дихати. Вони менше ментам відслюнявлювали і гібівцям. І партійним. Ну, то все, нічого не сталося. Україна насправді, як правильно Наталка сказала, не борячись за нормальну цивілізовану економічну свободу, тобто за вільний ринок, бо всім хотілося СССР з чоловічим лицом. З чоловічим лицом, понимаєте? Вот. Ну, а чоловічське лицо. Понятно, за это надо платить. Вот. І так воно дійсно багато часу було втрачено на оце от поступове, неквапне розуміння того, що таке взагалі є вільний ринок. І що таке
наприклад, досвід Штатів, досвід Польщі, до речі, в Польщі олігархів нема, а у нас олігархи не вилазять з цього, з телеекрана, з газет, з пліток на Фейсбуці, всі про олігархів. Так от в Польщі їх немає. І в багатьох інших країнах їх немає. Як тільки з'являється, хоп, і на цугундер. Або розділи свій бізнес на чотири, іди займайся однією четвертою частиною, як це в Штатах. Ну, ми ж дуже далеко пішли до відкриття. Ні, я не думаю, що от це... Я хотіла пару слів додати в коментарі від того, що говорили раніше. Хтось, Оксана говорила, що чи Віктор, значить, мало по телефону говорили. Справа в тому, що я, наскільки згадую, ми справи руху ніколи в житті телефоном не обговорювали. От просто ніколи. Чому? Тому що слухають, КГБ слухає, все. Раз, два, переберцо, КГБ працює. Все, розумієте? Тобто я чітко пам'ятаю, що ми взагалі про це не говорили. Як відбувалася передача інформації? Ну, у нас в трудовому колективі там Харківського фізико-технічного факультету Харківського політехнічного інституту. Був у нас дуже активна людина, Петро Григорович Черемський, світлої пам'яті фізик, який був таким соціальним посередником, конектором, він залучав дуже багатьох людей. От він реально всіх обходив, щось я розповідав. Це от і він один, такі ще були люди. Очевидно, що не тільки у нас були такі люди. Була теж ворожі голоси, які щось повідомляли. Ще дуже цікаву інформацію можна було отримати в українському телебаченні, тому що час від часу у них там траплялося загострення боротьби з націоналізмом, і вони починали переказувати, що відбувається, в негативному ключі. Теж можна було щось дізнатися. В Харкові на той момент, в 89-му році, пройшли перші демократичні вибори. Це теж дуже важливо, тому що в Харкові в результаті цього проходили великі мітинги. Вони якраз були от ті самі за перестройку, була ця демократична платформа в КПСС, обрали каких-то людей від неї. Але вже збиратися людям десь разом, причому регулярно, це вже звичка на той момент виникла, у нас була так звана Брехалівка, це поруч, ну, на площі Свободи, зараз там стоїть перший монумент, перший камінь акту про проголошення незалежності України, який стався через півроку після цього ланцюга соборності. Тобто можна було прийти на оці регулярні збори, тоді це біля клумби, здається, так називалося щось, і поговорити. Я знаю, що такі клумби були в багатьох містах. У Львові була така клюмба, значить, очевидно, що в інших містах теж були такі клюмби. Ну і, а от стосовно того, що Ігор казав, що це якісь бандери понаїхали, в той момент я цього не розуміла, що нас сприймали як зовнішню силу. От я це набагато пізніше вже зрозуміла, з якихось уже, ну, ставлення, наприклад, під час помаранчевої революції, от останній раз, коли мені казали, що бандери понаїхали, ну, от в прямому сенсі, почали українську мову і почали казати бандери понаїхали. До і після того, а ви з Полтави, що-небудь таке, ну, не бандери. Але тепер я розумію, що до нас, от, до українців, які ходили з прапорами, тобто українськими, на той момент ще забороненими, значить, але да, ми з ними вже виходили. А так от до українців, які виходили з прапорами, там в вишиванках, розумію, ставлення було як до якогось зовнішнього фактору в Харкові, саме в місті. Очевидно, абсолютно інша ситуація, коли ми кажемо про область, яка і була, і залишилася переважно українською. Але от це ставлення до, як до понаїхавших, і воно, мабуть, підтримувалося. От давай, Ігор, може, Ігор нам згадає взагалі, як от ці от, про от цей поділ, хто тут місцевий, а хто ні. Ну, це, до речі, сьогодні, здається, ну, в таких містах, як Харків, я думаю, що і на півдні України це зберігається. Тобто якщо хтось розмовляє українською мовою, наприклад, це обов'язково понаїхавши. От такої повсякденній свідомості. Люди дуже важко допускають думку, що це може бути місцеві. Ну як? Це ж харківчанин, він же місцевий. Який язик український? Ви що?
Тобто люди дуже важко ламають от ці мури, які були збудовані, що на сході, на півдні України люди не розмовляють українською, і навіть їм ця Україна. А якщо хтось розмовляє, це обов'язково зі Львова приїхав, умовно кажучи. Я не думаю, що це в 14-му закінчилося, це є і сьогодні, і воно буде дуже довго. Насправді. І ви знаєте, я хотів, от, коли Оксана сказала, що, ну, по-перше, я побачив, як багато умовно східняків україномовних поїхали на Західну Україну, і там були здивовані. Це також стереотип, що насправді не можуть тут розмовляти українською мовою, і Україна тут така. Щось таке. Але, ви знаєте, коли Оксана говорила там після мого спічу, я чомусь от хотів сказати, це може прямий зв'язок з ланцюгом, з Луким має, що от у будь-якому разі, хто звідки понаїхав, а скоріш за все не понаїхав, в 90-му році було дуже серйозно, почався серйозний рух до змін, не зміни, а до змін, завдяки дуже невеликій купці сміливих людей, які голою дупою проти танка в прямому сенсі вийшли, і знаючи, чим це може закінчитися. І от я за себе дуже радий, що от такий 30-річний шлях, да, змін, я ще не змінився, але що от такі люди на моєму шляху все ж таки траплялися. Тобто є чому повчитися. І от насправді аргумент для таких, хто вважає, що понаїхали бандери, дуже простий. Це місцеві люди, які не бояться бути самими собою. І от підрив шаблону, дурний рот затикається, бо така конструкція бути самим собою, вона або не викликає аргументів, або примушує замислитись. Ну, у будь-якому разі примушує замовкнути. Це дуже серйозна річ. І от це був перший, от то, що було 32 роки тому, перший сигнал для того, що в Україні є хай невелика, але група людей, які не бояться бути самими собою. І оце один з уроків тих часів, от як донести всім іншим сьогодні і доносити, враховуючи цей час. Просто не бійтеся бути самими собою. От для мене це був найважливіший урок, насправді. А хто звідки понаїхав? Ну, я в Харків також свого часу понаїхав. Ну і що? Так що все буде добре. Але не завтра, а післязавтра. А я хочу одну тему ще зачепити, власне, як ми одне одного знаходили. В мене кілька спогадів з моїх студентських років, ось цих на... Оксана, у тебе самовимкнувся мікрофон. Будь ласка, вмикни мікрофон. Так. Вімкнувся, що ми знаходили за допомогою якихось невивчених можливостей мозку, тому що телефонів у нас не було. І було кілька випадків. От, наприклад, коли ми їздили в Рахнівку, село, де народився Стус, і там було, що ми мали зустрітися десь в одному місці, а мали їхати львівські студенти і взяти нас в іншому. І вони не знали, де ми. І вони їх не пустили в місто, бо їх міліція перепинила на в'їзді. І ми якимось дивним чином, нас четверо, ми зустрілися і прийшли на те місце, де були цей автобус. Оце мені досі не зрозуміло. Я пам'ятаю, що когось ми на вулиці перестріли, який йшов, хтось з трамваю нас побачив, і якось ми зустрічалися. Оце для мене якийсь такий момент, що, ну, навіть якщо немає соціальних мереж, не треба боятися, що їх відключать. Коли нема соціальних мереж, включаються реальні мережі. І люди, аби ми мали намір знайти один одного, а можливості для цього знайдуться. Це для мене такий висновок зі Злуки і того всього, що було в кінці СССР. Віда, я хотів сказати. Я хочу сказати, власне, от що. Коли відбувся Балтійський шлях, я зрозумів, що Балтія вийде з совка і совок розвалиться.
коли відбувся шлях звуки, я зрозумів, що і Україна, скоріше за все, вийде з того совка, і совок розвалиться. Просто я не вкурив, що це відбудеться так швидко, насправді. Насправді, дуже швидко відбулося. І саме смішне, от, що Україна з того совка вилізла абсолютно без втрат людських, так як це було у Вільнюсі, у Ризі, у Таліні, в Тбілісі, в Баку. Дохреніща там товариш Горбачов саперками поработав. В Україні чомусь вийшло так. І нашому покладістому народу чомусь якось так стало хорошо-хорошо, що нічого робити не треба, уже все, ми досягли всього, що нам хотілося. І от тепер би хтось би нам приніс прекрасних японських відеомагнітофонів, там, американських сигарет, британського віскі, ну, французьких вин там, і так далі, і так далі. А ми будемо сидіти і насолоджуватися оцією свободою. І дуже смачно їсти. Так от, що я можу сказати на кінець цього випуску? Треба згадати Святішого Отця, який казав, не бійтеся. Так от, не бійтеся працювати. Не бійтеся і не очікуйте, що за вас хтось вам щось зробить. Але тут я хочу додати, що ну, ми працювали весь цей час, я за себе можу сказати. Уви, якщо запрацювати просто самому і не збирати навколо себе людей, не об'єднувати їх якимось чином, то хрен собачий вийде. Вийде там, блін, проснісь на собакралі, убили одного, другого, Крим оттяпали і так далі. Тобто без оцей постійної сродної праці по створенню от цієї самої нашої політичної української нації, із кого є, понаєхавших, не понаєхавших. От хто є, із того і робити. У нас немає ні іншої землі, ні інших людей. Тут уже абсолютно нема про що. І от якщо щось має розповідати той досвід, наш досвід от тих от часів, це те, що, по-перше, готуватися до дуже довгої роботи, а по-друге, бути реалістами. От просто бути реалістами. Жодна, ну не буває чудес. У нас у народу, у купи людей магічне мислення. Ну для восьмирічної нації це якби, ну та, ну і то я вважаю, що 8 років вірить Деда Мороза вже пізнувато, як трошечки. Розумієте, або там Санта-Клауса, або Святого Миколая, вже в 8 років формується мозок, блін, вже пора. І тут, але оцей от процес народження нації, він, от ці от перейми, вони, на жаль, були дуже довгими. Вони настільки були довгими, що, з моєї точки зору, от краще би, от, як це, 14-й рік стався з 91-му. Теж були б втрати, може вони навіть менше були б втрати. Ми не знаємо, я займаюся зараз бетологією, це абсолютно невдячна справа і дурна. Але ти спитала, про що там ми там шкодували? От про що я можу шкодувати? Про те, що ми би могли, в принципі, теоретично, якби не було попередньої історії, розвиватися так, як країни Балтії. А з іншого боку, такі більш еволюційний шлях розвитку, мабуть, він все-таки потрібен, особливо таким націям, які дуже довго були бездержавними. Бо ні інститути так не складуться інакше, не складеться це суспільне порозуміння, спільне відчуття чогось, спільне правила там. Правила щоденного буття, не складеться воно швидко. На жаль, скільки, як це було, якщо зібрати 9 вагітних жінок, то вони за один місяць не народять. Ну, мабуть, із народами, із суспільними процесами так само. І от це те, чому має вчити ця історія. Мене минулого року спитали, а чи потрібні зараз такі ланцюги єдності? Ну, я тоді відповіла, що скоріше це має бути ланцюг єдності Харків-Станиця-Луганська. От, але теж
Ну, ми до цього, мабуть, ще дійдемо з часом. Можливо, Ігор на завершення ще щось скаже. Мені завжди на завершення є дуже багато чого казати, ну, все здається, основне сказано, налаштовуємось на роботу дуже серйозно і реально, за нас ніхто нічого не зробить. І от Наталка дуже серйозне зауваження зробила, що потрібно об'єднуватися. Я би там в стилі будь-якого президента сказав напередодні Дня Соборності, давайте згадаємо. Ну, я не скажу, бо я не є президентом. І дуже серйозно, от один з крайне негативних наслідків Совка, що ми про такі речі, на жаль, згадуємо під якусь дату. А наступного дня ми вже забули. І оце наша серйозна відмінність від тих же поляків чи прибалтійців, які зробили собі програму змін, і вони її реалізують і сьогодні. А у нас зміни тільки по святах. От це потрібно ламати. Дякую, Ігор, і дякую всім за сьогоднішні спогади, за наші думки. Дякую тим, хто нас коментує. І я думаю, на завершення, мені дуже сподобалося, що ми завершуємо сьогодні закликом до роботи, бо без роботи нічого не вийде, магічно нічого не станеться. Дива вже ми пережили. І я згадую чомусь драми Лесі Українки, коли пророчиця ходила між жінками, які там плакали, які втратили все від ворога, і казала, що не плачте, не сиди тут вгорі, а вставай, будуй, чи готуй їжі, тому що ворог не нагодує і не одягне твою дитину, і не збудує тобі дім. Іди і працюй. І мені здається, це найголовніший все-таки висновок, що саме по собі не приходить, а нам треба працювати, якщо ми хочемо мати зміни тут, в Україні. Працювати в тих умовах, в яких ми є. Я дуже дякую Анні Чайковській, вона тут коментувала, за те, що вона проводила різні заходи у Вінниці. Коли я слухала про досвід там в еміграції, як працювали наші українські культурні діячі, то я думала весь час, що в нас зараз набагато кращі умови. Ми не в підпіллі. І, можливо, в нас не вистачає ресурсів, але треба думати, де взяти ці ресурси. Можливо, ми не можемо об'єднатися, тоді треба думати, як навчитись об'єднуватись і розуміти, що це довгий шлях. От мені здається, дуже важливо, щоб зараз в Україні люди зрозуміли, що це довгий шлях. Не може в один момент. Довгий. Пробуємо, помиляємося, не виходить, шукаємо інше, але не зупиняємось. І я сподіваюся, що програми «Совок довбаний», вони допоможуть в цьому розумінні. Дякую всім, хто нас сьогодні дивився. Дякую тим, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Нагадую, що в нас є Patreon. Нагадую, що інформаційний центр «Майдан Моніторинг» можна підтримати прямо на рахунок. І я нагадую, що хороші ліки від паніки – це підтримувати організації, які працюють на те, щоб спадщина Совка зникала з нашого життя, а Україна рухалась вперед. Почнемо і продовжимо, і давайте працювати. Дякую.